У Слов'янську впроваджується програма для молоді «Ексес» і її мета – навчати дітей вільному володінню англійською мовою. Окрім цього, в дітях розвивають лідерські якості. Проект реалізується при підтримці посольства США в Україні. Для нас очень важно то, что ребята действительно формируют свои лидерские качества. И в рамках этого проекта мы не только готовим будущих волонтеров, но и готовим помощников для Центра социальной службы семьи, детей и молодежи. Наши специалисты подготовили презентацию. Они провели такое, скажем, небольшое обучение среди ребят. И вот самые активные приняли участие в работе по школам. Мы очень, конечно, переживали. По методу «равный равному» первый раз ребята работали. Поэтому наши специалисты были в паре и проводили заняття совместно з ребятами. Серед учасників проєкту 20 учнів загальноосвітніх шкіл. Є основна група, учасники якої отримують сертифікат по закінченню, та резервна для дітей, які бажають покращити свій рівень знань іноземної мови. Для участі в цій навчальній програмі учасники пройшли певний відбір. Була співбесіда, тести та написання есе. Це дуже цікаво для молоді, тому що вони отримують можливість дізнаватися про нові проекти, долучатися до них. Є також стипендії «Флекс» в Україні, і саме випускники програми «Ексес» вже мали можливість пройти відбір до програми «Флекс», яка передбачає перебування підлітків на навчанні у Сполучених Штатах Америки. Одна із цілей програми – розвиток лідерських якостей. Задля цього учасники програми проводять лекції для учнів загальноосвітніх шкіл, розповідають про недопустимість насильства в сучасному суспільстві. Первый раз, когда мы проводили две лекции, то две в 15-й школе, одну первую лекцию 11-го класса и вторую лекцию у 8-го класса. И самая первая лекция, честно, была сложная, потому что это 11-й класс, а уже второй раз, когда имея хоть какой-то опыт, все хорошо прошло, получилось, ну, очень понравилось. Это был мой первый опыт такого ведения лекции. Я был вместе с психологом и Лерой. Вот как бы в первый раз мне не хватило времени, хотя я очень волновался все равно. Но во второй раз, когда мы пришли к 8-му классу, это было очень просто. Я думаю, это очень важная тема, потому что даже после лекции в нашей группе, в нашем классе, многие дети осознавались в том, что у них в семье происходило насилие в школах. Поэтому я думаю, это очень актуально в наше время. Навчальна програма «Ексес» розпочалася в 2016 році. За словами Віри Павлови, на той момент діти-учасники програми були дуже різними. Частина з них – переселенці, які у звичному житті звикли до навчальних уроків. Тож цей проєкт при підтримці посольства США допомагає дітям реалізовуватися, адже навчання в програмі безкоштовне.